Учасниця Мелітопольського фольклорного караїмського ансамблю «Джамаат» Олена Трукай нещодавно повернулася з міжнародного кримсько-татарського фестивалю народних танців і музики. Захід проходив в місті Анкара, Туреччина. Участь у ньому брали колективи з Криму, які представляли культуру кримських і казанських татар. Наша землячка представляла на фестивалі караїмів. За словами Олени, часу на підготовку номерів майже не було, та все ж дівчина гідно зуміла виступити. На фестивалі наша землячка виконала три караїмські пісні. Останню, за словами Олени Трокай, глядачі сприймали бурними оваціями. Її, до речі, Олена виконала під власний акомпанімент скрипки. Я грала на скрипці, пела і танцювала. Тобто, хорошо публіка дуже сприйняла. Спасибо велике, тому що це на самом деле третє произведення Бахчеларда. Ее воспринимают очень хорошо все тюркские народы. И каждый тюркский народ считает, что это лично их песня. Участь у фестивалі брали колективи, що пропагують тюркську культуру з різних куточків Криму, а також Туреччини, Азербайджану, Татарстану, Казахстану, Киргизстану, Турецької Республіки Кіпр. За словами Олени Трокай, не дивлячись на мовний бар'єр, учасники фестивалю знайшли спільну мову, підтримували один одного під час виступів і за кулісами. Ми одразу подружились, це правда. Фестиваль для того і робиться, для молоді, в першу чергу. Чтобы познакомиться, мы тоже сразу же обменялись и номерами, и ВКонтакте, и в Одноклассниках. То есть мы скидываем друг другу фотографии по сей день. Даже сегодня получила новую фотографию. Організатори заходу гідно оцінили виступ нашої землячки, відзначивши високий рівень виконавської майстерності та пропаганду караїмської культури. По завершенню фестивалю усіх артистів було нагороджено подяками та пам'ятними подарунками.